В Україні з'явиться шведський меблевий бренд IKEA. Наступного року планується відкриття першого магазину у столиці. Про це повідомив президент Петро Порошенко. Сьогодні він зустрічався з керівництвом бренду в Південно-Східній Європі. IKEA – одна з найбільших світових торгових мереж з продажу меблів та товарів для дому. Зайти на український ринок компанія намагалася вже кілька разів, однак невдало. Цього разу домовленості остаточні. Зацікавленість українським ринком Петро Порошенко назвав ознакою інвестиційної привабливості нашої держави. Сьогодні буде інвестиція саудівської компанії, сотень мільйонів доларів в аграрний сектор. Пару тижнів тому відкрили двері інший шведський бренд H&M. Чекаємо Decathlon. І я думаю, що той інвестиційний бум, який на сьогоднішній день відбувається, є яскрава ознака довіри до України з боку світових інвесторів.